Це ж Мар'їнська райдержадміністрація. Сьогодні тут засідає актив. Тема – підготовка до проведення виборів. Наші журналісти вимушені чекати закінчення, щоб задати голові адміністрації наступні питання. Перше питання. Чому при Олійнику, Коровію та Стальському і попередниках пана Ніколайчука не було прецедентів з завезенням лівізького сміття в Жмеринський район? Наступне запитання. За які заслуги перед громадою Бриїлова та Жмеринського району активіст Войтюк був занесений на дошку пошани з подач пана Ніколайчука без узгодження з громадою? Чи узгоджувалися ці питання з селищною радою? Чи зустрічався пан Ніколайчук з представником фірми «Товтек Автобан», яка завозила львівське сміття в Браїлів до інциденту і після? І останнє запитання. Чому пан Ніколайчук та активіст Власюк після того, як пан резидент добровільно склав повноваження селищного голови, переймається подальшою долею щодо продовження співпраці з ТОВТЕК «Автобан» з комунальним підприємством на території Браїлова? Не впевнені, що голові РДА вистачить мужності на чесну відповідь. Нагадаємо для тих, хто не в темі, що пан Ніколайчук призначений на посаду самим президентом Зеленським. Місто, звичайно, має свого міського голову, свого очільника, але в межах своєї компетенції, зокрема, є певні контрольні функції. Місто також має якусь певну підзвітність, і я маю право контролювати, зокрема, дотримання законодавства в певних сферах і в місті. Подякуємо за відвертість пану Святославу. Бажання контролювати все і всіх не нове в історії людства. Старше покоління знає, про що йдеться, і це не про гопників і не про розбірки за сфери впливу. Бачимо, засідання ще триває, саме час поговорити про селітру. Це Ліван, Бейрут. В ангарах Йоморського порту складується селітра. Якщо не дотримуватися правил безпеки зберігання, селітра з добрив перетворюється на вибухівку. Подібний Бейрут може трапитися і тут, в селищі міського типу Браїлові, бо за цими стінами теж зберігається селітра. Її власник-бізнесмен, колишній директор цукрового заводу Власюк. Заочі його кличуть прихватизатором. Але повернемося до селітри. Як вона тут зберігається, перевіряти не будемо, не хочемо ризикувати. Хай цим займуться компетентні органи, щоб було з кого спитати в разі Бейрута. Ось що нам розповіла жіночка, що має нещастя жити по сусідству з селітрою. Біля вашого будинку притул знаходяться склади. Чи відомо вам, що в цих складах? Відомо, звісно, сюди привозять такі тяжеловісні машини селітри, що це страшний суд. Вона так взагалі неприємно пахне, і в нас маленькі діти, в мене воно онучки, то ми навіть не маємо можливості відкрити вікно, щоб подихала ця дитина, чи провітрити кімнату. Угу. Це ж біда. Лідія Васильівна стверджує, що в їхньому будинку всі люди хворіють. Я онкобольна, і ви думаєте, ми хоч маємо можливості вийти подивитися, що тут робиться. І дорога така вся розбита, що це страшний суд. Ви від'їхали цією дорогою? Так, так. Там ж пройти невозможно. Вся потрощена, вся побита. Мешканці цього будинку, ви скаржились кудись? Кому ми будемо що казати, раді Богу? Хто нас може послухати? Все-таки він директор бившого сахзаводу. Цей власник, так? Звісно. А ви знаєте його прізвище? Знаю, Власюк. Це Власюк? Да. Складив Власюка. Бивший директор сахкомбінату. Ви намагалися з ним поспілкуватися, що все ж таки небезпечні такі хімікати біля жилого будинку? Ви знаєте, якщо прийти до людини, яка тебе розуміє, то туди можна з ним щось говорити, так як все з вами, чи з другим, п'ятим, десятим. А це людина, яка, я була це на сходці, як він
Тільки то буде правда, що він скаже, і рот закрийте, такий ти сякий на тому коні. То хіба там є з ким говорити? Я за ним 10 років був, герою стояв. Я йому допомагав всьому, і особисто, я признаю, і він признає, і особисто йому допомагав, і для роботи допомагав, а мені там треба допомагати, він там допомагав, я не знаю, що ми всі заводі ресурси мені допомагав. Скільки землі я вам допоміг зробити? А ти що допоміг? Нам відомо, він активну участь приймає в житті Браїлова. Як активіст, я не мала такого спільного нічого. Я не можу вам сказати, що він тут приймає таку участь. Я не знаю. А от те, що він високого мнення про себе, то це так. Колись робив комбайнером один чоловік. Ну, йому вже було десь, мабуть, років теж під 70. І він до нього прийшов, зараз його покійний, він же його немає. Він коли прийшов до нього на прийом, щось він там почав його просити, він його вигнав нагло з кабінету. Вигнав? А міг би забити до смерті якось отут під час відвідування будинку електромереж. Чоловік зробив Власюку зауваження, щоб той дотримувався черги. А він? Ось відео. Емоційним людям краще на це не дивитися. Я не трогав, чого ти би? І цей активіст-садист наразі йде у міські депутати Жмеринки. Він орендує паї, чи це його земля? Він людей позабирав цю землю паїв. Позабирав, так? І так. Сам її обробляє? Ну, там в нього є люди, які йому з ним працюють, які обробляють цю землю. У мене чоловік, наприклад, проробив тяжелі індустрії при совхозі тут. В нього, під його командуванням, проробив 24 роки. Йому нема ні краплі землі. От буде мав втілити своє бажання контролю пан Ніколайчук. Зокрема, проконтролював би десятки гектарів свого ближнього, так званого активіста Власюка. На жаль, це не поодинокі випадки в районі, коли громадяни не можуть отримати гарантовані їм державою наділи. Але Ніколайчука це не обходить. Він зайнятий розчисткою місця для посадки свого ставленника в крісло голови сільради. Відомо, що у вас існує конфлікт з активістами такими, як Власюк і Войтюк. Чому саме виник цей конфлікт і за чого? Ну, власне, це вже давній конфлікт. Ще з 2015 року існує цей конфлікт в зв'язку з тим, що у нас були вибори на посаду селищного голови ще в 2015 року. На цю посаду балотувався один із претендентів Войтюк Андрій Володимирович. До цього часу він певний час працював у мене в Браїлівській селищній раді керуючим справами виконкому. Пропрацював він недовго, тому що коли він я його звільнив із цієї посади за власним бажанням, він пред'явив мені претензії, що я все-таки майже ваш заступник, а ви мене заставляєте працювати по конфліктах з межами, з сміттям, а я все-таки заступник, я йому кажу, що я би хотів вам, ну, ви хочете, щоб я вам кабінет дав, телефон, і ви тільки розпорядчими функціями займалися. Ось ви навчитися спілкуватися для початку з людьми, вирішувати їхні проблеми, ось, а далі, коли вже набудете досвіду, тоді, можливо, і будете, значить, і на моєму місці. Ось, ми таким чином з ним, значить, розійшлись. А він після цього зайнявся бізнесом на свинях. В Новоселиці село є таке, орендував ферму, зайнявся вирощуванням свиней. Ось, але цей бізнес у нього не пішов, ради свиням дати він не міг і вирішив піти в політику, вирішив піти балотуватися на посаду селищного голови. Ось, і після того, як він не пройшов, набрав трохи більше 100 голосів на виборах, він разом з іншими претендентами на цю посаду створив громадську організацію в Браїлі «Громадяни Браїлова». Ось, і таким чином почав уже займатися критикою селищного голови по всіх напрямках моєї діяльності.
Ось і вже майже 5 років він єдине, що робить, це ніде не працює, тому що бізнесу у нього власного нема, бізнес є на його батьків, невеличкий магазин вони утримують. Ось, а він має вже четверо дітей, зареєстрований по догляду за своєю бабусею в управлінні праці, і таким чином займається вже цих 5 років активно громадською діяльністю. Не зрозуміло за які кошти, тому що громадська діяльність вона не передбачає фінансування якоїсь. Це представник національного корпусу Яков. Да, дуже-дуже вдячний. Це все. І голова райдержадміністрації. Розказую вам, що хвилин 10 назад при світах оцей чоловік, якого звати. Ви знаєте, Андрій прийшов і сказав, якщо ти будеш багато говорити, ми тобі з національним корпусом розб'ємо голову. Я говорю так, як тебе. Нормально, оце нормально. Ось, а він, власне, їздить на елітному автомобілі ось, постійно. Ось за рахунок чогось він живе. Я думаю, що оця активна громадська його діяльність, значить, його використовують в цій діяльності інші люди. Ну, я думаю, такі як Ласюк, який також зацікавлений в тому, щоб мене змістити з посади селищного голови, адже я його не задовільняю в багатьох питаннях, власне, особливо в питаннях землі. Він дуже хотів би далі продовжити набирати землю в Браїлові для розвитку свого підприємства. Сьогодні, як би там не було, земля почала розходитися далі. Із 900 гектарів стало тільки 600 гектарів, сьогодні є державної землі, щоб ви знали, 600 гектарів. А 300 гектарів вже розійшлася. Я в свій час йому допомагав цьому. На сьогоднішній день у нас виник конфлікт і в різних питаннях, що зв'язане із релігією, і з політикою, і, власне, в допомозі його підприємству в наборі, додатковому наборі земель за рахунок земель резерву, запасу, який залишився ще на території Ради. Тому цей конфлікт уже давній. Ось, але чим ближче йшло до виборів, значить, Войтюк і Власюк, вони дуже активно зайнялися тим питанням, щоб мене дискредитувати в очах наших браїлівчан і особливо на темі сміття. Перше, що було, це Людовський полігон, де мало будуватися підприємство з переробки, значить, завод з переробки сміття. Вони весь час наголошували, що це там має бути смітник. Браїлівський селищний голова не підтримує ці питання, ми з активістами ось, завжди виходимо на акції, перекриваємо дороги, боремося за те, щоб не заводилося це сміття. Ну, підтримувана сьогоднішньою владою ця компанія, і головою адміністрації Ніколайчуком, і Борзовим головою обласної адміністрації, депутатом Верховної Ради Борзовою. Ось, і таким чином вони на цьому також зробили свій піар, звинуватили мене. Тобто дані активісти вирішили питання, значить, щодо моєї причетності, не очікуючи на результати розслідування, що я причетний ще й до вивезення львівського сміття, і таким чином намагалися мене змістити з посади селищного голови, де я, побачивши, наскільки активно і агресивно вони ведуть себе, вирішив сам добровільно подати у відставку, щоб заспокоїти ситуацію сьогодні в селищі. Тому цей конфлікт, який є, він, власне, лише пов'язаний із тим, щоб Власюк, з допомогою Власюка, Войтюк, прийшов на посаду, уже планувалося, що це в нас буде Браїлівська ОТГ на посаду голови ОТГ. Якщо не вийшло з ОТГ у нас в Браїлі, ми приєднемося до Жмеренки, значить, щоб його поставити на посаду старости Браїлова, коли буде сформована Жмеренська ОТГ, за рахунок тих депутатів, які зайдуть найближчим часом після виборів в Жмеренську ОТГ. Тому це чисто політика, ніякої там економії, ніякої економіки, ніякої екології, з цим це не пов'язане. Тому це політичні питання, які в такий брудний спосіб намагаються вирішити Власюк, голова районної адміністрації Ніколайчук, ось, щоб на посаду старости Браїлова завести Войтюка, оцього активіста. Просто хочу сказати, що оця кучка людей, 20 чоловік, хоче наплювати особисто мені в душу. Ми всім Браїловим голосували за голову селищної ради. Всі голосували, так. Да. А що тепер хочуть цей мій голос відібрати цих 20 чи 30 чоловік? Оце, якщо там зараз ми вирішили, що мають депутати селищної ради це рішити, то хай вони зайдуть на засідання, вирішать питання і не треба на них давити, бо ви давите не на мене. Скажіть, будь ласка, а чи відомо вам таке прізвище пан Войтюк Андрій? Ой, Бог.
Нам відомо, що він зараз на дошці пошани в Браїлеві. Можете що сказати про цю людину? Що я можу вам сказати? То, що він пише весь час Браїловський невісник, чи як це ще зветься, цей, вічно всі недоділки там, чи недоработки сільської ради, чи це правильно, чи це неправильно. Я там не буваю на тих роботах, на тих недоділках, але читати я читаю. Він вже якусь собі кампанію там сколотив, і Боже, він вже таке городить, вже таке говорить, що ні в дим, ні в ворот. Я случайно так зійшла в містечко, то я чула цю сходку, що вони там діло мали до резидента, що щось там резидент якийсь підписав документи, що тобі він дозволив це сміття привозити. Ну я вам цього не сказав, я не знаю цього всього, чи він дозволяв, чи він не дозволяв. Ну то що, як вам сказати, резидент – це людина великої душі. Коли мені було дуже важко, коли в мене була операція сильніша, то ніхто мені стільки не допоміг, як він. Я просто написала заяву, і я не знаю, чи це мені так Бог судив його, щоб він мені допоміг. Чи люди мені складалися, все, і Браїлов мені складався. У мене є газета, де я писала благодарність, я можу вам винести, щоб почитали. А за це сміття, ну що я можу сказати, я не в курсі діл. Як люди до нього відносяться? Це, я вам сказала вже раніше, що це людина великої душі, великої букви. Він ніколи ще, ну я наскільки чула отзиви від цих людей, від містечка, бо я буваю в містечку, іноді там все мене вивозить. Він ніколи ні до кого не ругався, нікого не з кабінету не виганяв. Яку посильну помощ, якщо люди в нього просили, багато людям він поміг, тому що в тому числі була і я. Розумієте? О. Ну, а ви знаєте, я не хочу бути брехуном, я не знаю точно це чи це не точно. Пішла вся ця свара із-за того, що це коли я вже стояла там, коло сільської ради, це я їхала з лікарні, то пішла свара із-за того, що Власюк ще хотів видерти в резидента ще землю. Скільки тої землі, я цього не сказав, бо я не знаю. О. Резидент сказав, що хватить. Ти вже мене стільки отримав землі, що я тобі більше і не дам тої землі. І оці всі чвари пішли за цієї землі. Це я так чула від людей, які стояли рядом. Зараз вам скажу, десь 80-й, 86-й, 90-й года. То я кормила людей із сакзаводу, де Власюк робив директором. І після того всього там почали наїзди, щоб цей сакзавод закрити. Знаєте, як було больно дивитися, коли туди йшло. Там, напевно, більше 900 чоловік працювало на заводі. Я не буду конкретно казати, бо я точно вже й не пам'ятаю, це роки пройшли. Но людей там робило море. Мені кажеться, що якби він був на своєму місці, то він би не допустив би, щоб цей завод закритий. І були б збережені і робочі конечно, місця. Звісно. А зараз той завод, ви поїдете на той завод, там плакати треба. А скільки люди там проробили, скільки вони туди вложили своєї любові, свого труда і... І всього на світі, я не знаю, це були ще сходки раніше, то там багато людей виступало. Ну, звісно, я з ними не общалася, тими людьми. Багато вже людей повмирало, але як вони плакали до Власюка, що ми тобі землю свою віддали, ми тобі платили тобі для того, щоб ти зберіг цей завод. А хіба не можна було зберегти цей завод? Можна було. Ти подивіться, який Браїлов чудесний, а що тут функціонує, що тут працює? А нічого. Після останньої зустрічі з вами у нас виникли питання щодо заключення договору з компанією ТОВ «Автобан». Можете прокоментувати от саме цей договір? Чому так, звісно. Значить, цей договір, який ми який підписало комунальне підприємство «Брілікомусервіс» з підприємством «ТОВТЕК «Автобан», ось по всім пунктам цього договору він для нас був вигідний. Ми не вкладали жодної гривні коштів ні бюджетних, ні комунального підприємства, а власне завдяки цьому договору вирішували всі питання по збору, утилізації, переробки цього сміття і власне облаштування самого полігону твердих побутових відходів в нашому селищі. Прокоментуйте, чому саме була зареєстрована ця компанія в будівлі селищної ради?
Ну, власне, це кожен керівник, який знаходиться на самому місці, він зацікавлений в тому, щоб якомога більше підприємств, які працюють на території ради, були зареєстровані саме на територію свого населеного пункту. Адже це, перш за все, робочі місця, сплата податків до місцевого бюджету. Ми були зацікавлені, щоб всі кошти, які будуть надходити в бюджет, вони залишалися в нашій громаді. Тому ми зареєстрували дане підприємство саме на території ради, в приміщенні Бриллівської селищної ради. На тій сесії селищної ради, коли намагалися відсторонити вас з займаної посади голови селищної ради, був присутній голова районної адміністрації. Можете прокоментувати от його присутність? І нам відомо, що він неодноразово приймав участь в знятті Зрозуміло. Я розумію, що Ніколайчук зацікавлений в тому, щоб перед місцевими виборами мати найвищий рейтинг своєї політичної сили, від якої він, власне, сьогодні призначений на посаду голови Жмеринської районної державної адміністрації. Це від політичної партії «Слуга народу». Саме ці активісти, Войтюк, Волосюк і інші, вони сьогодні є підтримуваними і є членами цієї партії, йдуть на вибори і до обласної ради, і в ОТГ, і до районної ради, йдуть в депутати. Ось, і Ніколайчуку нічого виходу немає, як лише їх підтримати. І зрозуміло, що коли виник ось цей конфлікт з цими активістами у мене, і тому голова адміністрації безпосередньо активну участь прийняв у цих процесах і намагався диктувати умови мені, щоб я добровільно на початку звільнився з цієї посади, а далі через депутатський корпус вирішити цю проблему, яка в нього є. Проблема – це я, власне, тому що я не розділяю його погляди, ось, і його критикую за те, що він, використовуючи свою посаду, сьогодні впливає, включає адмінресурс і впливає на ті процеси, які відбуваються сьогодні в громадах. Ось, незадоволених людей або ті, які сьогодні не в їхній команді, вони намагаються знищити просто. Ось, великий досвід він вже мав в цьому. В свій час він приймав участь активну особисту в відстороненні від посади голови міста Жмеринка Трахтенберга. Ось, 2 роки тому він також активну участь приймав у відстороненні, від посади голови міста уже Кушніра Анатолія Петровича, коли привів до посади Світлака Юрія Степановича. Тобто, маючи вже такий досвід роботи, ось він вирішив втілити свої оці знання і цей сценарій, який він раніше розробляв, примінити вже на Браїлові. Тобто, відсторонити в такий же спосіб, не через громадськість, не через пряме волевиявлення людей, а через депутатів, тому що на них простіше впливати. Є різні сьогодні способи, як вплинути на депутата, і таким чином більшістю депутатів змістити з посади і, в принципі, пропіарити себе. Подивіться, які ми були активні і як ми спрацювали. Ось, і показати в очах виборців, що оця влада, яка була, вона злочинна влада, ось, а ми прийшли чесні, порядні і відповідальні. Хоча я весь час кажу, що за спиною тих, які йдуть, ось дуже багато, власне, у них тих недоліків, які сьогодні вони намагаються ось навішати на мене і на тих людей, які сьогодні не в їхній політичній силі. Зараз ви вже не є головою селищної ради. Які плани у вас на майбутнє? Так, я зрозуміло, що не залишаю своєї, скажімо, політичної діяльності. Ось, і не думаю зовсім, піти і залишити просто ось так, оцю ситуацію, яка склалася сьогодні ось, із моїм намаганням мене відсторонити. Я пішов для того, щоб повернутися. І Роман Самборський, і Задойко Юрій Андрійович, ось це наша команда, яка йде в ОТГ. Ось, і в ОТГ ми вже будемо працювати над питаннями розвитку нашого селища. Ми обов'язково своїм депутатським корпусом і своєю політичною силою хочемо завести на посаду старости сьогоднішнього секретаря, вже виконуючого обов'язки селищного голови Сварачевського Ростислава Олексійовича, який є дуже порядною людиною, якого знає все селище. І я думаю, що люди нас підтримають в цьому питанні. А зрозуміло, що Войтюк, Ніколайчук і його команда хочуть завести на цю посаду старости Войтюка, ось цього активіста, якого весь час підтримують. І за рахунок власного піару і пред'явлення сьогодні, безпідставних
підозр і звинувачень в мою адресу, і ці звинувачення вони нічим не підкріплені, тому що ніяких висновків правоохоронних органів сьогодні немає. Лише їхнє бачення, їхня думка про те, що от резидент завіз це сміття, він його організував. Ось і на цьому фоні, лише на одному смітті, на ось цій брехні, вони намагаються сьогодні понизити рейтинг мій, як селищного, колишнього селищного голови, і підняти, власне, свої рейтинги. Ось і оце виключно на цьому смітті, на цьому бруді сьогодні вони проводять свою передвиборчу кампанію саме за місяць до виборів. Ось і появилося в нас, власне, ось це львівське сміття. До цього було вінницьке сміття, сьогодні вже львівське. Іншого я не бачу сьогодні. Для чого їм потрібно мене було сьогодні відсторонити від посади, кажу, за такий короткий термін часу перед вибором. Дякую вам. Засідання в Жмеринській РДА добігло кінця, і пан Ніколайчук дозволив задавати йому питання. Дивіться, перше запитання. Чому при Олійнику, Коровію, Таскальському і ваших попередників не було прецедентів з львівським сміттям в Жмеринському районі? Прокоментуйте, будь ласка. Я не працював при цих попередниках, що ви можете сказати? Ну, не було таких прецедентів. Я вам не можу сказати, що їх не було. Я вам скажу по-іншому. Сміття, зі слів багатьох очевидців, правоохоронців, ввозиться з 15-го року в усі області цієї країни. І ви це прекрасно знаєте, тому мені дивно, що ви так задаєте ці питання. Але питання в іншому, що на цій території, можливо, до мене, воно, у мене я не буду озвучувати те, що я в слідстві, воно просто не ловились ці люди. А я прийшов сюди для того і казав це з першого дня всім депутатам, всім головам, що злочинів і безпреділу в цьому районі більше не буде. Тому всі, хто завозить сміття, ми ловимо і виводимо на чисту воду. Крапка. А думати, чи хтось раніше це не робив, чи може хтось раніше сприяв завезенню, чи таке інше, це не моя компетенція. Моя компетенція, що на сьогодні я з активістами їх ловив і буду ловити, повірте мені. І жоден сюди просто так кучу не завезе, бо я відповідаю, як і ви, перед людьми. І точно мешканці Жмеринського району не хочуть тут ніякого сміття. Тому з людьми я став поруч, якщо ви пам'ятаєте, з деякими сільськими головами, коли перекривали дорогу по Людовському смітті. Не задають колеги, що там Людовське, яке сміттєзвалище мало бути. Вінницьку і Радо. То ми спільно добилися, що там того сміттєзвалища не було. То вони що, вирішили його возити далі, знайшли пару людей, не буду називати, ви їх знаєте, Демидівку, там піймали, завдячуючи дякую львівській поліції. І змусили вже половину вивезти, щоб другу половину вивезти на сертифіковані майданчики. Коли почали Приїлівське сміттєзвалище, і там з активістами піймали. Коли на заправку завезли, там спіймали. І повірте, будемо ловити до тих пір і відбивати бажання, поки у них взагалі зникне бажання цей район заїжджати і скрізь нього заїжджати. А за інші райони і області я не можу відповідати. Там є свої керівники, то запитуйте у них. Хорошо, добре. Раз ви заговорили про тих активістів, якби наступне запитання. За які заслуги перед громадою Браїлова Житомирського району активіст Войтюк Андрій, це ваш штик, який ловить мусор, був занесений на дошку пошани з вашої подачі, без озвучення громади. Не мій штик, це активісти, які представляють громаду. Ви тільки що сказали, ви на дошку пошани я заношу тих людей, які мені подають, і в першу чергу громадські і також організації. Його подав актив громадської організації. Чому я знаю це прізвище, я поясню. Тому що тоді, коли перекривали дорогу, люди боролися, щоб нам не зробили тут геноцид, ви не нюхайте Вінниці. А ми тут би Людовка, як ви була, нюхали би ваше вінницьке сміття, вибачте. То от це один із тих, хто об'єднав людей і не допустив. Я як представник влади став поруч з ними. Тому що сміття якесь возити на нашу Богом дану землю, нашими батьками кращими, якими працювали, то точно вони були би проти того, щоб сюди завозили вінницьке чи львівське сміття. І ці люди, які борються за права людей, я завжди готовий їх підтримувати. Ви фінансуєте цих активістів? Звичайно, ні, і не задавайте глупих питань.
питання. Скажіть, будь ласка, активіст, безробітній Войтюк. Я не знаю, обговорювати людину, якої я не знаю, де вона працює і що вона робить. Тому що не задавайте питання, які все не стосується. Ви не перебуваєте. Я не знаю, де він працює, що він заробляє. Якщо у вас є питання до мене по суті, будь ласка. Чи узгоджувалося з селищною радою щодо дошки пошани цього безробітного активіста? Хто прийняв рішення з безробітного цього повішати на дошку пошани в Україні? А чому ви до нього так негативно відносите? Ви преса, чи ви їх представник? Чи ви кого представляєте? Ні, я не відносимося, які не знають. Разом з вами на акцію. То ви чи я? Їхня браїлівська преса цих людей, яких ви проти, чи що? Так. Да. А, то ви браїлівська преса. Я з'ясу, я задаю логічне питання. Ви дуже негативно. Я вас прошу, тих людей, які тут не просунні, відноситись повагу. Я відношуся, але ви... І в Конституції записано, поки людина вина не доведена, не можна її щось звинувачити. Ви зараз стверджуєте, що людина не працює. Я не знаю, що не працює. Що вона хоче платить гроші. Я задаю питання. За які заслуги? А ви з таким ствердженням це стверджуєте. У вас ще є питання? За які заслуги? Я задаю. Будь ласка, звертайтесь, якщо ви кажете законом, законом ви не бачите спосіб. Хорошо. Добре, скажіть, будь ласка, ви зустрічалися з представниками ТОВ-ТЕК «Автобан», які облаштували майданчик і якоби туди їхало це сміття? До інциденту і після? Коли до мене звернулися активісти, ми з начальником поліції Кузнічником Анатолієм Віталійовичем виїхали на сміттєзвалище, де ми віднайшли зі слідчими докази, наяви, присутності там львівського сміття. І спільно з активістами затримали машину. І там був присутній людина, яка казала, як резидент, ти ж казав на камеру, благодійник. Так от той благодійник, як з'ясувалось, коли затримали машину, надав договір, який зараз фігурує в слідстві оцієї фірми, що він є представник на словах цієї фірми. І відповідно зі всіма слідчими правоохоронцями, звичайно, ми з ним спілкували. Бо мене дуже цікаво, хто сюди привіз сміття, але мене дуже здивувало, що у цього представника цієї компанії чогось був договір з комунальним підприємством Браїлівської селищної ради, де було чорним по білому написано, що дає комунальне підприємство Приїльської селищної ради дозвіл захоронювати сміття будь-яке на території Приїльського сміттєзвалища. Що вони і зробили? Але тільки з'ясували, що там в Шердіївській є сміття. Це договір, ви читали цей договір? Звичайно, я його людям показую. Ще питання? Дозвольте мені запитати, да, вас. Білинківці сільські голова. Добре. Ну, таке запитання. Хтось може відповісти, а це сміття, це таємна операція чи відверта? Всі знають її. Чого? Я не знаю. Ну, а якось виявили ці машини. Половина Львівської області їде рефрижератор, всю Івано-Франківську, всю Тернопільську, всю Хмельницьку і попадає половина Вінницької і приїжджає у Вінницю, у Жмеринку. Де люди, які мають зупинити це і того самого садового, чи хто він там у Львові? Чи його не попросять десь? Хто начальники поліції є, не зупинять це? Микола Річ, відповідаю, тому що це є фірма, яка возить це сміття, у мене теж було таке питання. У них є договори. І у них є офіційні договори, як з'ясували, з нашою селищною радою. Тому хто їх міг зупинити, якщо вони це робили, як з'ясувались, на законних підставах? Питання тільки в тому, а людям Браїлівської селищної ради потрібно те сміття звідси? А вам відомо, що дана фірма за претензією видвинула сільській раді відповідно договору? Так, активісти казали, що видвинула, так. Ну, активісти казали, що цю інформацію отримуєте від активістів? Ні, то я подам йому питання, але ви мені не кажіть, що я скільки потрібно. Проблема сміття, проблема сміття. Вони виставили претензію. Вся Україна. І ми не можемо... Це не нас стосується, це стосується всієї України. Проблема – сміття. Ви розумієте? Київська область – сміття.
Вінницька область, сміття, Хмельницька область, сміття. Це що, така проблема тайна? Чи що? Таємна операція, люди добрі. Про що ми зараз далі рішаємо ці питання? Не таємна, але боронити сміття в Хмельницькому районі ми нікому не дамо. Не знаю, ми ж до того сміття не маємо, просто воно вже тут говориться. То чому? Є ж кому припинити? Скажіть, будь ласка, ви самого резидента викликали для пояснення цієї ситуації? Ви спілкувалися? Ми зіспілкуємося на момент, поки він працював постійно. В межах тих обов'язків, які маю я, і має він. Зараз є виконуючий обов'язки, я спілкуюся з ним. Ще у вас питання якісь є? Вам не здається, що це є політичною розправою? Мені не здається. Коли здається, то... А можете прокоментувати? Чому політично? Ми не спостерігаємо. Я зразу вам відповідаю. Я не політична особа, я не є держслужбовець. Я але ви просто не президент, так? І ця людина має завдячувати тим, що якби я і поліція не були присутні на тих подіях, то були можливий самосуд. Я не можу сказати більше, але це правда. Тому ми фактично ми зберегли вашому резиденту життя, бо люди готові були ще на смітнику. Це факт, і у кого це факт. Зробимо паузу для осмислення, бо пан Ніколайчук, виявляється, врятував життя резидента. Сам усе організував і сам же й врятував. Браво, пане маніпуляторе! А чого коштує привласнення права Ніколайчуком призначати на дошку пошани, кого йому заманеться? Це вже апогей зневаги до громади. Ну а близькі контакти Ніколайчука з активістом-садистом Миколою Власюком, що збирається у депутати міськради, ставлять питання, чи справді голова райдержадміністрації контролює законність? Якщо так, то яку саме? Свою особисту, корпоративну з так званими активістами чи державну? Без нагального службового розслідування дій голови Жмеринської РДА Ніколайчука не обійтися, інакше завтра Жмеринка перетвориться в оплот свавілля Власюків з братками. Тільки присутність мене, як гаранта законності і правоохоронців, які чергували, охороняли біля селищної ради сутками, те, що люди не скоїли самосуд. Бо люди, які знали, що заховано сотні кубів сміття, вони були жутко обурені, попитайте, жутко. Це якісь питання є? Скажіть, будь ласка, чому губернатор і ви, як гарант законності, не дочекавшись розслідування поліції, звинуватили голову селищної ради? Що? Що стосується губернатора, у вас можливість була запитати губернатора? Так, він нам повідомив. Ну, до чого я маю коментуватися? А чому ви обвинувачуєте людину, якщо немає рішення суду і незакінчене досудове розслідування? Займається правоохоронні. Ви про що питаєте, не розумієте? Звертайте. Я питання вам задаю. Правоохоронні органи до суду можуть визначити голови людей, які вручаються підозру. У вас є якісь питання, бо в мене є нарада. Так я ні одної відповіді не отримав. Це ваше суб'єктивне бачення. Я надав вам всі відповіді, що ви запитували. Добре, дякую. Ми не отримали прямих відповідей, але пора акція очільника перебивати, ображати журналіста, квапити його, посилаючись на брак часу, і при цьому довго обсмоктувати якусь свою банальну тезу, все говорило про те, що питання попадали прямо в ціль, очільник викручувався і юлив. Вагомий доказ нашим припущенням про політичне замовлення ми несподівано отримали в цей же день, дізнавшись, що пан Ніколайчук з активістами вирішили негайно продовжити договір на перевозку сміття з товариством ТЕК «Автобан». Ось що нам розповів покликаний на нараду Ростислав Своричевський, виконуючий обов'язки Браїлівського голови. Зустріч була в кабінеті голови держадміністрації Ніколайчука Святослава Володимировича. Був запрошений я, відповідно, як виконуючий обов'язки селищного голови. Був запрошений Власюк Микола Андрійович, Гутюк Андрій Володимирович. А також були два представники ТОВ ТЕК «Автобан». Які питання вирішувалися? Ну, за круглим столом ми обговорювали питання подальшої, скажімо так, співпраці. Оскільки ТОВ ТЕК «Автобан» хоче продовжувати роботи, які вони вже почали на нашому полігоні твердих побутових відходів, адже вони вклали туди значні кошти, за їхніми словами, близько півмільйона гривень. І вони мають намір продовжувати ці роботи. Ну, були висловлені різні думки, різні позиції, але в результаті ми дійшли згоди в тому, що дане питання потрібно винести на громадське обговорення.
відповідно провести консультації з громадами, не тільки Браїлівської громади, а громадами навколишніх сіл, які теж відповідно будуть причетні до цієї роботи. Ну а також поставив питання оформлення земельної ділянки, яка знаходиться під даним полігоном твердих побутових відходів, оскільки на даний час вона належним чином не оформлена. Ну, з свого боку, ми отримали підтримку голови районної державної адміністрації, який обіцяв нам сприяти в цьому питанні, всіляко допомагати, щоб ми найближчим часом змогли отримати цю документацію та використовувати даний полігон за призначенням. Скажіть, будь ласка, ну, на сьогоднішній день, після цього так званого круглого столу, яка позиція голови районної адміністрації? Ну, позиція голови... Він підтримує ТОВ «Автобан», ТОВТЕК «Автобан». Він... Ну, скажімо так, голова, наскільки я зрозумів, позиція голови районної державної адміністрації полягає в тому, щоб в законодавчому полі вирішити дане питання. Тобто дійти згоди між жителями громади і, відповідно, між керівництвом ТОВТЕК «Автобан». Ну, а колишнього голови пана резидента не така сама позиція була? Я думаю, що Валерій Дмитрович також був зацікавлений в вирішенні цього питання на користь громади. Угу. Так все ж таки незрозуміло тоді, якщо районна адміністрація підтримує роботу ТОВТЕК «Автобан» по вивозу цього сміття, облаштування цього полігону для прийому сміття, тоді чому резидента звільнили? Ну, на жаль, немає в мене відповіді на це питання, не зрозуміло. Тобто я правильно зрозумів, що районна адміністрація підтримує подальшу співпрацю ТОВТЕК «Автобану» на цьому полігоні? На мою думку, адміністрація зацікавлена у вирішенні даного питання мирним шляхом. Угу. Я не знаю, яким чином ми дійдемо спільної згоди, тому що, перш за все, вирішувати повинна громада. Останнє слово за громадою. Як вирішать люди, так і відповідно в тому напрямку ми будемо рухатися. Ну, у випадку, якщо ми, якщо громада не дасть згоди на подальшу роботу ТОВТЕК «Автобан», то ну, є ризик того, що ми отримаємо судовий позов і відповідно відшкодування цієї фірми витрачені кошти. Так, вже за рішенням суду можливо, що доведеться відшкодовувати дані кошти. Скажіть, будь ласка, ви сказали 500 тисяч витрачених коштів. Що на ці кошти ТОВТЕК «Автобан» зробили на відповідному майданчику? Ну, таку суму декларує ТОВТЕК «Автобан». Я не можу коментувати, які роботи вони виконали, по яких розцінках вони її розраховували, тому що ну, немає ніяких ні актів виконаних робіт. Ну, підтверджуючих документів немає. Це зі слів ТОВТЕК «Автобан». Тобто сама претензія поки що вам не надходила? Не надходила. І самі суми, що за що, ні, невідомо. Це така орієнтовна сума, яка була озвучена усно. Угу. Що у випадку, якщо ми не зможемо врегулювати дане питання, ми отримаємо таку претензію і відповідно з перспективою судового позову. Скажіть, будь ласка, а чому от на цьому круглому столі був пан Войтюк і пан Власюк? Вони ж не мають ніякого відношення до адміністрації, до селищної ради. Чому їх запросили саме на цей круглий стіл? Вам відомо щось? Ну, я не готовий сказати, хто їх запросив і чому, але ну, я знаю, що вони висловлюють свою активну позицію стосовно даного питання, так як вони були присутні і на сміттєзвалищі, тобто на нашому полігоні. І вони виявили ці виявили, так, і от вони активно це питання піднімають перед громадськістю. Чи не вважаєте ви... Оця вся ситуація з львівським мусором якби виглядить як провокація для усунення резидента?
Складне питання, оскільки тут є дуже багато незрозумілих моментів, які потрібно вивчати. Наскільки я знаю, зараз йде досудове розслідування. Ну, відповідно, певні моменти не можна розголошувати, слідство йде. Ну, даних моментів я і не знаю, але відповідно потрібно чекати висновку правоохоронних органів. І можливо, рішення суду. Звичайно. Добре, дякую. Тепер у нас з'явилися нові питання, і між них оці хрести на дверях. Що тут сатану ганяли? Чи позначали святих? Чи просто розгул церковного тероризму в стінах державної установи? А що це за хрести? Не хочу сказати. Батюшка, Ось я. Ага. Це значить, що означає? Тут немає корупції, що це святе місце? Святе приміщення. Корупції тут немає, злочинців тут немає.